Привіт! З вами Альона Ляшева. Ви слухаєте подкаст «Лінь читати». У цьому подкасті ми говоримо з авторами і авторками журналу «Спільне» про їхні тексти і про те, що у тексти не потрапило. У перші місяці повномасштабного вторгнення Росії багато оглядачів – українських, західних і навіть російських лібералів – передбачали, що російська економіка переживатиме серйозні труднощі через санкції Заходу. Але цього не стається. Принаймні, не тією мірою, щоб унеможливити продовження збройної агресії проти нас. Щоб розібратись у тому, як ведеться економічна війна проти Росії, ми запросили британського історика і дослідника енергетики Саймона Пірані. Він вивчає глобальну енергетичну систему та роль російської нафти та газу в ній. Ще задовго до повномасштабного вторгнення Саймон у своїх публікаціях неодноразово бив на сполох і наголошував, що залежність від російських викопних палив не доведе до добра ні Європу, ні світ, ні політично, ні екологічно. На жаль, він був правий. Зараз він продовжує вивчати російську енергетику, адвокатує за найрадикальніші санкції проти Росії, а також активно закликає до міжнародної солідарності з українським спротивом. Привіт, Саймон. Привіт, Альона. У вашому блозі «Люди і природа» виходила стаття про економічну війну проти Росії. Ми її, до речі, переклали. У ній ви стверджуєте, я цитую, «Мета західних санкцій, введених проти Росії, радше є спробою дисциплінувати уряд Путіна, а не знищити його». Ви могли б розповісти, що маєте на увазі, і загалом поділитись своїм підходом до аналізу санкцій? У статті я намагався побудувати теоретичну рамку для розуміння тих жахливих подій, які ми проживаємо зараз. І для цього важливо розуміти зв'язок між російськими елітами і панівними класами великих західних держав. Тож ми можемо поміркувати про брехню і хибні наративи з обох боків. Кремлівський наратив про те, що причиною війни стала агресія НАТО, що Росія відчувала військову загрозу, що Україна є проксі західних держав. Ваші слухачі і слухачки, певно, краще за мене знають, чому це все неправда. Частково ми бачимо, що це неправда через саму природу цієї війни. Це війна проти цивільних. Вони запускають цю ракету, призначену для знищення військового корабля, у багатоквартирний будинок. У цій війні вчиняється багато звірств проти цивільного населення. Дітей депортують і так далі. Ніяка це не реакція на збройну загрозу з боку НАТО. І насправді, як ми знаємо, одним із неймовірних досягнень путінського уряду стало збільшення членства в НАТО у Центральній і Східній Європі. Фінляндія доєдналася, а Швеція очікує на вступ в НАТО. Але західний наратив також не має сенсу. Ми чуємо це від американського уряду, від британського уряду, що Путіна треба зупинити і що вони збираються зупинити його, бо він відображає загрозу демократичним цінностям, що їх захищають західні держави. Але всі ми знаємо, що вони дуже вибірково захищають ці цінності, тоді, коли це відповідає їхнім інтересам. Ми знаємо, що вони абсолютно цинічні, що вони тривалий час підтримували і підтримують режими, які нехтують цими демократичними цінностями, тримаючи в страху власні народи. Мізогінія Саудівської Аравії і розв'язані нею війни, апартеїд Ізраїля, західні сили підтримують це десятиліттями. Тож, якщо ми відкинемо ці неправдиві наративи, як тоді варто будувати наше розуміння ситуації? Я думаю, для цього варто подивитися на те, як відносини Росії і Заходу розвивалися у пострадянські часи. І якщо ми пригадаємо навіть не початок, а прихід Путіна до влади в ранніх 2000-х, в той час західні держави говорили Росії, що вважають її своєю союзницею. І під час війни у Чечні, купи військових злочинів, численні порушення прав людини, НАТО відкрито підтримувало Росію, називаючи її бастіоном проти ісламського тероризму і таке інше. І що з цього вийшло, я думаю, західні політики ніколи не любили Путіна і ніколи йому аж так не довіряли.
Але вони побачили можливість використати його як жандарма для капіталу, жандарма у тій частині світу. Для того, щоб економіка процвітала, капіталізм потребує порядку. І, звичайно, має значення, що Путін прийшов до влади саме тоді, коли ціни на нафту почали зростати і зростати. І вони постійно росли практично з тижня, коли Путін прийшов в Кремль, до 2009 року, здається. Ціни на нафту росли майже кожен місяць, місяць за місяцем, поки не досягли дуже високого рівня – 140 з чимось доларів за барель. І після тої розрухи, яку Росія і Україна, і інші пострадянські країни пережили в 90-х, відбувся економічний бум. Для Росії то був великою мірою нафтовий бум. А західні держави були раді бачити, як Путін приніс щось типу внутрішнього порядку в Росію, бо вона була у досить хаотичному стані, відбудував російську державу і встановив свою сферу впливу. І я думаю, що ця політика продовжилася у 2010-х роках. Невеличка деталь. Якщо пригадати західну реакцію на дії Росії в Донбасі на військове втручання в 2014 році, жодні санкції не застосовувалися. Тобто, по-перше, ті санкції, які були в той час, були дуже обмежені. І, по-друге, всі вони, здається, стосувалися лише анексії Криму, а не військового втручання в Донбасі. Західні держави наче казали Росії: «Дивіться, ми можемо змиритися з тим, що ви надсилаєте своїх чеченських бойовиків або радикальних націоналістів на Донбас для підтримки цих так званих республік, але ми не можемо змиритися з порушенням міжнародного порядку, який встановився після Другої світової війни і анексією території іншої країни». І, звичайно ж, у 2015-16 роках вони дозволили Росії і її клієнтелістському режиму в Сирії катувати і вбивати людей замість того, щоб забезпечити цим людям ті демократичні права. Тож, коли Кремль докотився до вторгнення у 22-му році, і я думаю, що до цього призвела його внутрішня динаміка, його внутрішня криза і його стрімкий рух в напрямку імперіалістичного націоналізму, тоді вже західні держави не могли не втрутитися. З цієї точки зору військові дії такого масштабу в Європі не могли зійти з рук. Тобто вони бачили це як щось дуже небезпечне і дестабілізуюче для Європи. І кінцевий результат, який вони хочуть бачити, це відновлення певної стабільності. Вони також бачать ситуацію в контексті своїх стосунків з Китаєм, який, на відміну від Росії, перетворюється на могутню економічну силу. Нині, на мою думку, головним бар'єром для будь-якого примирення, на яке потенційно могли би погодитися західні держави, є агресивна, безрозсудна природа кремлівської війни. Але ми маємо бути пильними щодо того факту, що деякі західні уряди і західний капітал уявляють прийнятний кінець цієї війни не так, як уявляють його українці і українки. Не так, як уявляють його українська влада і український народ. І, як на мене, цілком можливо, що наприкінці цього року чи наступного року ми можемо опинитися в ситуації, коли західні уряди тиснутимуть на Зеленського, аби він погодився на умови миру, які не подобаються ні йому, ні багатьом українцям. Тож, це щодо загальної картини, про яку ви запитували, щодо того, як нам розуміти процеси, які ми проживаємо зараз. А щодо санкцій, я думаю, санкції знову ж таки відображають цей підхід західних держав. Слід пам'ятати, що санкції ніколи не мали на меті потопити російську економіку так, як багато хто сподівалися на початку вторгнення. Санкції вимагають багато часу. Якщо поглянути на санкції, накладені на Іран, вони існують вже, десятиліття, а іранська економіка функціонує, люди протестують, вони виходять на вулиці через проблему хіджабу, а їхній уряд досі має достатньо репресивної сили, щоб перешкоджати цьому руху. Тож я думаю, що вплив на російську економіку буде суттєвим у довготривалій перспективі. До прикладу, радянська економіка, одна з причин, чому вона розвалилася, вона не встигала за технологічним розвитком у західних економіках. І я думаю, що подібне відбувається і з економікою Росії. Ми бачимо ознаки того з технологіями, необхідними, щоб діставати нафту з-під землі. Тобто те, що є ширшою метою санкцій, ніколи не планувалося як швидкі зміни.
Але як щодо санкцій на продаж нафти і газу? Перш за все, у випадку нафти цей формат санкцій передбачає не заборону на продаж, а обмеження ціни на нафту. Мета цього, за словами західних політиків, зробити так, щоб нафта продовжувала надходити, а грошові надходження до Кремля зменшувались. Це все дуже непросто і є чудово, тобто є багато дуже хороших людей, які займаються цим питанням. Але є одна чудова НГО, яка досліджує це, називається Центр дослідження енергії чистого повітря. Вони моніторять ці процеси, пишуть звіти і подають інформацію у такий спосіб, щоб ми всі могли зрозуміти. Тобто вони кажуть, зробіть цінові обмеження суворішими або забороніть продаж нафти, і це буде ефективний спосіб удосконалити вже існуючі санкції. На експорт газу до Європи немає ніяких санкцій, а те, що ми спостерігаємо, це такий дивовижний кремлівський селф-харм. Путін, вочевидь, вирішив в якийсь момент всередині минулого року, що на санкції треба відреагувати припиненням або зменшенням постачання російського газу до Європи. Він вирішив, що це створить проблеми європейським державам. Цей план не був цілковито безглуздим, але він не спрацював. Але це саме Росія зменшила постачання газу. Очевидно, що наказ надійшов з Кремля. І до серпня минулого року потік газу через трубопровід Nord Stream до Німеччини зменшився до нуля. Саме тому ці розмови про те, хто ж підірвав трубопровід, такі тупі. Бо коли хтось, хто би то не був, підірвав трубопровід, «Газпром» не користувався ним вже декілька тижнів. Я любив так піджартовувати в Оксфордському інституті енергетичних студій, де ми в деталях вивчали торгівлю газом в Росії, Україні і Європі, що Росія просто дивовижно сама собі зашкодила. Бо Росія, і взагалі-то навіть не як Росія, а як Радянський Союз, побудувала цей бізнес з Німеччиною і з Австрією у 70-80-х роках. І менеджери «Газпрому» дуже пишалися собою, адже їм вдалося побудувати цю схему для субсидіювання дешевого газу для російського народу і російської промисловості завдяки експорту до Європи. І вся ця штука зруйнувалася заради кремлівської війни. Її принесли в жертву війні. А вже ж менеджери «Газпрому», вони у відчаї, бо їхній бізнес було зруйновано. Так само, як було зруйновано безліч життів через цей імперіалістичний націоналізм. І наостанок, Альоно, треба сказати, що є ще одна дуже важлива історія. Тобто є нафта, є газ, це дві різні історії. А є ще дуже важлива історія про гроші, бо мені здається, що всі відносини між пострадянською Росією і Заходом базувалися на, чи радше, скажімо так, у центрі тих відносин була здатність російських олігархів та інших багатих людей, які обікрали російську економіку в 90-х, взяти свої нечесно зароблені прибутки і переробити їх через західну фінансову систему. Часом через офшорні зони, а часом через легальні канали. Через швейцарські банки, через лондонський ринок нерухомості. А санкції на гроші, ці гроші, вони, тобто наш уряд тут в Лондоні, зокрема прем'єр-міністр Борис Джонсон, він дуже полюбляв всім говорити, як уряд розбирається з російськими олігархами. А вже ж це неправда. Вони з ними розібралися дуже так частково. Є достатньо доказів від журналістів і дослідників, що російські гроші просто перекладали з одного місця в інше. І у статті, яку ви згадували, я стверджував, що це є структурною складовою сучасного капіталізму. Офшорні зони і ці сірі схеми, які захищають статки найбагатших, вони зростали у світовому капіталізмі ще з 80-х років і вдосконалювалися завдяки цифровим технологіям. Тож це структурна ознака капіталізму, і тому політикам завжди буде складно з якоюсь політичною метою чи через війну раптом розірвати, змінити ці структури. Ось у чому, на мою думку, полягає проблема. Дякую за детальний аналіз. Звичайно ж, для західних економік розірвати зв'язки з Росією повністю – це дуже-дуже важко. Але є країна, яка була дуже переплетена з Росією економічно і розірвала усі зв'язки. Це Україна. Тому ми не можемо говорити, що це неможливо.
Це можливо, як ми бачимо. З огляду на це, я хочу запитати, що ще мають зробити західні країни? Іншими словами, що ми, як ліві, маємо вимагати від західних еліт зробити зараз для того, щоб допомогти Україні перемогти? Я думаю, ви маєте рацію щодо українського капіталу, хоча деякі... Я спілкувався з друзями, які пов'язані з однією дуже хорошою екологічною організацією в Україні, і вони не надто довіряють Міністерству енергетики, яким, очевидно, керують люди, які багато років працювали в атомній галузі. Тож, якщо нас хвилює український капітал, можна подивитися в тому напрямку. Але це безпосередньо не пов'язано з вашим питанням. Тобто, вже ж я погоджуюся з вами, що зв'язки було розірвано і розірвано назавжди або на дуже тривалий час. А що могли би зробити західні держави, щоб так само розірвати ці зв'язки? Ну, повертаючись до нафти, ясно, що ця ідея, яку я згадував, зменшити максимальну дозволену ціну до $30 за барель, про що говорять багато дослідників, це би добряче нашкодило Росії. Важливо також усвідомлювати роль Китаю. По суті, Китай розглядає цю ситуацію як можливість купувати російську нафту зі знижкою. Бо тепер росіяни продають нафту, але не всі хочуть її купувати. Тож приходить Китай і каже: «Окей, чуваки, ми візьмемо вашу нафту, але чи не могли б ви скинути $20-30 за барель? Бо інакше ми не зацікавлені». Думаю, тут дуже важливою є слабкість Росії порівняно з Китаєм в економічному сенсі. Інший аспект, якщо ми пригадаємо ситуацію одразу після російського вторгнення в Україну, це не так про санкції, як про західні бізнеси. Великі нафтові компанії заявили, що вийдуть з Росії, і це мене здивувало тоді. Це виглядало як реальна зміна у відносинах між Заходом і Росією. Чи вдалося їм це? У випадку ExxonMobil виглядає так, що вони дійсно вийшли з Росії. Але у випадку BP, компанії, що має купу акцій в Роснефть, а це найбільша державна нафтова компанія Росії, головою якої є Ігор Сєчин, вони досі мають той пакет акцій. Але Путін все ускладнив, бо він видав цей наказ, згідно якого, якщо ви західна компанія з активами в Росії, то ви маєте отримати дозвіл від уряду, щоб ті активи продати. І ясно, що це дає державі можливість вирішувати, як відбуватиметься продаж. Тож BP каже: на даний момент ми не отримуємо від цього прибутків, ми маємо 580 мільйонів фунтів, це, напевно, десь 650 мільйонів євро. Вони лежать в російському банку, і ми їх не трогаємо, і ми надіємося то все продати. А то дуже велика частина нафтового бізнесу BP. І я думаю, у них там є люди, які тихенько сподіваються, що війна закінчиться, і вони зможуть відновити свій бізнес. Вони не говорять цього публічно, але такі надії, імовірно, існують. Інша компанія, де такі надії точно існують, це Total Energies у Франції, яка до кінця минулого року дуже опиралася ідеї виходу з Росії. Вони працюють у газовій індустрії з компанією Novatek, яку контролює Кремль. Ще один момент. Є нафтові компанії, які менш відомі широкому загалу, але складають важливу частину індустрії. Halliburton і Baker Hughes вийшли з Росії, а Schlumberger, третя найбільша компанія з обслуговування нафтових родовищ, продовжує працювати в Росії. Тож, це частина відповіді на питання. Інша річ, з якою мої друзі тут борються, це питання грошей. Важливо демонструвати, що могло бути зроблено значно більше. Наведу вам приклад. Після того, як наш уряд зробив ці чудові заяви про «ми застосуємо суворі заходи щодо російських олігархів, ніяких друзяшок Путіна тут не буде» і так далі, і одразу після вторгнення група чудових молодих людей окупувала маєток в Лондоні, який належить одному з російських олігархів. Не пам'ятаю, хто саме це був. Але потім уряд запровадив закон, який зобов'язує іноземні компанії, що володіють майном у Сполученому Королівстві, пройти реєстрацію, якщо їхнє майно має певну високу вартість. Тобто, якщо у вас є компанія у Британських Віргінських островах або в одній з цих офшорних зон, і вона володіє маєтком в Лондоні, а багато з них володіють,
ви маєте потрапити в той реєстр. Дедлайн для цього був 31 січня. А в лютому недержавні організації, які займаються цим питанням, Transparency International і Global Witness, подивилися на ситуацію, і Transparency International зафіксували, що в Сполученому Королівстві є 51 тисяча об'єктів нерухомості, чиї власники досі нам не відомі. Хтось з них просто не зареєструвалися. Є й інші методи, які їм вдалося знайти. Наприклад, велика частина активів, якими володіли офшорні компанії, нещодавно стрімко зросла кількість громадян Джерсі і Віргінських островів, і деяких інших офшорних зон, острів Мен, який не належить до Сполученого Королівства. Зросла кількість громадян цих місць, які володіють нерухомістю в Лондоні. Але, звісно ж, вони не є власниками тих маєтків, вони володіють ними від імені когось іншого. Отож, існує дуже багато способів посилити санкції. Одна річ, яку західні уряди таки зробили, це те, що вони заморозили гроші Центрального банку Росії одразу після вторгнення. І це величезна сума грошей. Деякі члени нашого парламенту кажуть, окей, ви заморозили ці кошти, так візьміть їх і покладіть у фонд на відбудову України. Але уряд сприймає це дуже-дуже нервово. Вони кажуть, ну, ми не хочемо створити прецедент, бо що? Знову ж таки, повертаючись до мети держави, вона полягає у тому, щоб захищати капіталізм. І вся суть верховенства права, про яке говорять західні політики, полягає у святості права власності. Тож, необхідність робити якісь кроки в тому напрямку їх дуже нервує. І наостанок, останній приклад того, як весь цей, так би мовити, маленький лондонський світ компаній, адвокатів, бухгалтерів, як він працює на захист російської військової машини. У 2021 році в Сполученому Королівстві порушили судову справу проти журналіста Еліота Гіггінса, який працює на Bellingcat. Видання опублікувало матеріал про Євгенія Пригожина, голову групи Вагнера, цих жахливих бойовиків, і Пригожин подав до суду. Він тоді вже був під санкціями через штуки, пов'язані з виборами в Сполучених Штатах. Тобто він був під санкціями, але він подав до суду на журналіста Еліота Гіггінса. Такі судові справи – це найгірше, що може статися з журналістом у цій країні, бо вони дуже складні і дуже дорогі. І, звичайно, що багаті люди, такі як Євгеній Пригожин, мають всі гроші світу, щоб заплатити адвокатам. Оскільки він був під санкціями, Пригожин мав отримати дозвіл від британського уряду на цю судову справу, і йому це вдалося. Уряд видав дозвіл адвокатам Пригожина, і цей кейс створив величезні труднощі для журналіста. І лише після вторгнення, лише після того, як Пригожин сам оприлюднив свою роль у ньому, лише тоді вся ця справа розвалилася. Але з перспективи журналіста це була реальна небезпека для нього і його публікацій. Я розповідаю вам цю історію, щоб продемонструвати це неймовірно нерівне співвідношення сил. Чи російські олігархи досі цим користуються? Так, а вже ж. Чи робить наш уряд те, що він мав би робити, або що Transparency International, чи Global Witness, чи інші організації кажуть робити? Ні, не робить. І знову ж таки, це все про речі, які є структурними за капіталізмом. Дуже цікаво, особливо про палаци російських олігархів у Лондоні. Але давайте перейдемо до іншої теми, яку я би хотіла обговорити. Минулої осені багато європейських лідерів говорили, що Європа зіткнеться з енергетичною кризою. Мені тоді, чесно кажучи, це здавалося такою популістською спекуляцією. Можу розказати, ось в жовтні минулого року я була в Берліні і пам'ятаю, як бачила новини про енергетичну кризу на таких величезних телевізорах в центрі міста, які також були повністю освітлені, навіть офісні будівлі були освітлені вночі. А на той момент моя мама була в Києві без світла і води.
І я тоді така: вау, вам, друзі, краще не знати, що таке справжня енергетична криза. Але якщо дивитись на питання не так емоційно, а більш раціонально, чи могли б ви пояснити, які наслідки чекають європейців через санкції, і як цих проблем можна уникнути? Thanks, Alona. Дякую, Альона. Ви дуже добре пояснили, як цей термін «енергетична криза» невірно використовують. Мені здається, ця картина, яку ви описали, ваші батьки, які сидять без електрики, що їм реально необхідна, і вулиця в Берліні, яка просто світиться, це дуже багато говорить нам про те, чим енергетична криза є насправді. Це одна з тих фраз, якими дуже часто розкидаються, щоб приховати, що відбувається насправді. Енергетична система, система, яка забезпечує електрику і опалення, чи що ще людям треба, ця система неабияка складна. І це правда, що певні порушення відбулися, але давайте подивимось, що саме це було. Я думаю, сталося дві речі. Перша – вторгнення і криза, яку воно спровокувало у відносинах між Росією і Заходом, підштовхнули інфляцію загалом. Це також стосувалося порушень у поставках зерна, зокрема до Північної Африки та Близького Сходу, як з Росії, так і з України. Поставки соняшникової олії, яка для жителів Північної Африки часто означає різницю, якщо не між життям і смертю, то між життям і жалюгідним існуванням. І, звісно, ціни на нафту та газ також підскочили. І важливо пам'ятати, що ці поставки нафти і газу торгуються щодня на онлайн-біржах. А біржі не лише відображають пропозицію і попит, які зазнали порушень, але вони також відображають настрої трейдерів та їхні припущення щодо того, що станеться в майбутньому. Так вони заробляють свої гроші. І ціна на газ злетіла значно вище того рівня, який відображає пропозицію і попит. І енергетичні компанії по всій Європі скористалися нагодою, щоб різко підняти ціни для домогосподарств і не знижувати їх знову, коли стало зрозуміло, що немає аж такого дефіциту газу. І, звісно, їхні прибутки, як і прибутки нафтових компаній, у 2022 році були просто величезні. І друга річ – відбулося скорочення потоків російського газу до Європи. Дуже різко впав обсяг газу, який Росія постачала до Німеччини, до країн Центральної та Східної Європи. І він міг скоротитися ще. «Нафтогаз України» подав до арбітражного суду на Росію за відмову у постачанні газу відповідно до умов договору. І російська влада на це відповіла: «Ми можемо накласти санкції на «Нафтогаз». Якби вони це зробили, то всі газові потоки, які зараз йдуть через Україну, зупинились би. Тобто вже зупинилося постачання газу через Nord Stream, через Польщу, і на даний момент газ постачається лише через територію України і Туреччини. Якщо зупиниться постачання і через Україну, газовий потік суттєво скоротиться. Тобто так, є скорочення постачання газу, але так само є і способи впоратися з цим. Саме тому я думаю, що весь цей дискурс так званої енергетичної кризи, і ще є фраза «енергетична безпека», яку ми часто чуємо від політиків. Ця фраза має означати наявність достатніх обсягів енергії для всіх, хто має потребу в ній. Але, знову ж таки, що значить «потреба»? Ну, тобто, невже ті компанії в Берліні не могли вмикати поменше світла? Невже це була б така катастрофа, про що дискутували в Німеччині, якби деякі хімічні заводи закривалися в п'ятницю і працювали 4 дні замість 5, і виробляли трохи менше продуктів, ніж зазвичай? Ніхто би від того не помер. Люди помирають, коли вони не можуть включити опалення в себе вдома, і вони старенькі, і на вулиці зима. От тоді люди помирають. Тож, коли політики говорять про енергетичну кризу чи енергетичну безпеку, ми маємо завжди ставити питання, а що ж вони насправді мають на увазі? У Німеччині дослідники опублікували декілька хороших звітів на тему, що ж ми можемо зробити. Утеплити будинки.
Тобто, насправді, будинки набагато краще утеплені в Німеччині, ніж, наприклад, в Україні, але також краще, ніж у Сполученому Королівстві. У нас є багато таких будинків, як цей, у якому я зараз сиджу. Це будинок, якому більше 100 років. Він побудований у вікторіанські часи в 19 столітті. І наш уряд останні 15 років провалював політику опалення і теплоізоляції будинків. Оскільки це уряд консерваторів, вони не зацікавлені в тому, щоб зробити домівки людей теплішими або в тому, щоб боротися з кліматичними змінами. Їх взагалі не цікавить підтримка локальних урядів, що необхідно для реалізації подібних схем. Дослідники роками намагалися докричатися до чиновників. Будь ласка, утеплюйте будинки, ми зможемо зменшити споживання газу. Отак. Вони цього не зробили. Ще одна річ, про яку говорили дослідниці, це те, що коли ви утеплили ваш будинок, використовувати газовий бойлер, яким зараз користується більшість людей, стає невигідно порівняно з тепловим насосом. Це би помітно зменшило попит на газ. Також зміни мають настати в європейській промисловості. Питання, чи справді треба виробляти ті продукти, які приносять прибутки, але не приносять користі суспільству. Ясно, що це вимагає довгих дискусій, але це напрямок, в якому треба розвивати політики. На жаль, ця історія закінчується тим, що у більшості європейських країн, уряди яких спіткала ця подвійна криза, війна і кліматична криза, замість дослухатися до таких порад, пішли ще далі шляхом впровадження викопного палива у свої економіки. Вони сказали: «Окей, якщо ми не можемо взяти викопне паливо в Росії, ми візьмемо його деінде». І, до прикладу, уряд Німеччини пішов в африканські країни, такі як Сенегал чи Ангола, і попросив їх підписати угоди про постачання зрідженого природного газу. Якщо ці угоди буде укладено, вони посилять колоніальні відносини між Європою і Африкою. А у випадку нашого британського уряду, Альоно, чесно кажучи, наш уряд такий безалаберний, що важко сприймати серйозно все, що вони говорять. Але коли в них сталася ця енергетична криза, вони сказали: «Ми вирішимо цю проблему методом забивання на наш план зменшити виробництво нафти і газу в Північному морі, де Сполучене Королівство має свої нафту і газ, і ми будемо роздавати купу ліцензій на видобуток нафти і газу». Це просто жах для всіх нас і для покоління наших внуків. Але також, окрім того, що це жахливо, це ще й досить іронічно. Бо якщо завтра я дам вам ліцензію на видобуток нафти в Південному морі, то дуже малоймовірно, якщо ви велика компанія, що ви почнете добувати ту нафту раніше, ніж за 6-7 років. Бо це тривалий процес. Ви отримуєте ліцензію, йдете розвідувати, бачите, що там як, потім ставите бурову установку, вирішуєте фінансові питання. На це треба дуже багато часу. Тож, очевидно, що все це ніяк не стосується кризи, нової кризи, яка виникла через нестачу російського газу в Європі. Це абсолютно не пов'язано, бо це явище різного масштабу. Тобто у такий спосіб британський уряд цинічно використовує можливість відмахнутися від своїх кліматичних зобов'язань. Останній момент, про який хотілося би сказати, якщо ми намагаємося зрозуміти, як працює капіталізм у ширшій перспективі, то, і здається, я писав про це у своїй статті, я думаю, можна побачити, що коріння кліматичної кризи і коріння війни ніби переплітається. Якщо пригадати 90-ті роки, ще тоді можна було щось вдіяти з кліматичними змінами. В них була декларація Ріо-де-Жанейро 1992 року, яка зафіксувала, що наукові дані вказують на зміну клімату внаслідок споживання викопного палива. І тоді можна було вжити заходів. Але ні, вони думали, що ринок все вирішить. Я не хотів би зробити якесь некоректне порівняння, але мені здається, що можна провести паралель з їхнім ставленням до Росії. Вони подумали: окей, ми маємо цю дивну нову форму капіталізму, який росте в колишніх радянських країнах. Він дуже клептократичний, дуже олігархічний. Що ми будемо з цим робити? У мене є друг, він член Лейбористської партії, і я мав з ним таку довгу розмову. Він казав:
Дивись, то була втрачена нагода. Вони могли регулювати, вони могли домогтися якоїсь впорядкованої форми капіталізму в тій частині світу. Натомість вони дозволили всім цим олігархам зійти з розуму. І я, можна сказати, звинуватив його, ну, так по-доброму, що він має занадто соціал-демократичний погляд на проблему. Це то, що роблять соціал-демократи, намагаються впорядковувати капіталізм. Тобто, я маю сказати, це несправедливо по відношенню до мого друга, на випадок, якщо він це слухатиме. Бо він палкий поборник антикапіталізму, і ніщо б не потішило його так, як побачити кінець капіталізму в Росії, або в Україні, чи в Сполученому Королівстві, чи в Німеччині, чи ще десь. Але ми мали таку розмову, він сказав щось типу, ну, то була втрачена нагода зробити капіталізм більш впорядкованим. І я відповів, так, але чи та нагода була насправді, чи вона існувала лише в уяві соціал-демократів? Те, що ми побачили в Росії і Україні в 90-х, було насправді фазою капіталізму. Так воно працює. Розкрадання державного майна в таких масштабах – це привласнення, таке злочинне привласнення багатства – це і є капіталізм. Ну, і ми бачили, як все це розвивалося з того часу. Знаєте, я, мабуть, маю зайняти сторону вашого друга, бо до 24 лютого я, як і багато українців, думала, що є шанс все-таки на дипломатичний вихід з війни. На жаль, ми були неправі. Можливо, ми не хотіли навіть думати, що такий жах, який ми проживаємо зараз, взагалі можливий. Але реальність така, що російський імперіалізм розвинувся до того, що намагається знищити цілу країну. І от думаючи про це, я хочу запитати, як ви бачите розвиток російського імперіалізму і роль нафти та газу у цьому процесі? Треба сказати, що та моя суперечка з другом була саме про 90-ті роки. Річ в тому, що є принаймні два або більше три етапи цієї речі. В 90-х західні держави обговорювали, що робити з пострадянською Росією. Серед іншого, вони говорили, гаразд, можете зберегти місце в Раді безпеки ООН, яке належало Радянському Союзу. І, як я описав вам раніше, під час війни в Чечні вони дуже прагнули втримати російську еліту в межах своєї орбіти. Думаю, у той час метою російської еліти, метою Путіна, було зміцнення влади держави всередині Росії. Саме тому для них було так важливо перемогти національний рух у Чечні. Не лише через самих чеченців, а й через інші національності в межах Російської Федерації. Для них також було важливо закріпити місце Росії у новому, так би мовити, пострадянському світі. Якщо пригадуєте, в 2007 році Путін поїхав у Мюнхен і виголосив свою відому промову про «ми не хочемо мати однополярний світ» і так далі, і тому подібне. І в тому, як на мене, коріняться деякі ілюзії Путіна, які до сьогодні існують в глобальному півдні. В глобальному півдні є люди, які думали, що Росія буде наче як другом у контексті антиімперіалізму і потреби боротися з домінуючими силами, зі Сполученими Штатами і їхніми союзниками. Я бачив, що ваша організація має таку ініціативу розпочати дискусію про периферії. І я думаю, що це дуже-дуже важливо. Я з нетерпінням чекаю дізнатися більше про цю дискусію, бо річ у тім, що ми з друзями у лейбористському русі в Сполученому Королівстві вже рік і декілька місяців намагаємося доносити, що в тому режимі немає нічого антиімперіалістичного. І тож цей страх, про який ви говорили, про російський імперіалізм, що він не тільки продовжить підтримувати так звані республіки в Донбасі, але й піде далі і розпочне цю повномасштабну війну. Звісно, як ви знаєте, дуже мало людей з обох боків реально очікували, що це станеться. І я пригадую, як, бо я багато років подорожував до України і Росії, і наприкінці 21-го року друзі запитали мене, що буде відбуватися далі. І я сказав, ну, я думаю, російська армія не робить ще більше шкоди на сході України, і це все триватиме.
І я не міг повірити, що вони розпочнуть це повномасштабне вторгнення, яке вони зрештою здійснили. І я знаю, чому я не міг в це повірити. Бо я знав, що підтримка Росією так званих республік у 2014 році і анексія Криму, і подальші санкції – це вже серйозно зашкодило економічному проєкту російських еліт. Багато хто з їхніх олігархів раптом опинилися під санкціями. Я сказав раніше, що ті санкції не були дуже ефективні, але все одно, знаєте, вони мають негативно повпливати на ваш стиль життя, якщо ваші діти навчаються в дорогій школі в Лондоні, і ви маєте маєтки в Лондоні, і тут раптом виявляється, що ви потрапили під санкції. І російська еліта ненавиділа ті санкції з 2014 року. Я тоді ще працював на тій роботі в Оксфорді, і частиною роботи було зустрічатися з керівництвом нафтових компаній, газових компаній, інших компаній. І всі російські бізнесмени, яких можна було зустріти десь на конференції чи івенті, вони ненавиділи ті санкції. Тому що їхня точка зору, яку вони сформували на початку 2000-х під час нафтового буму, що Росія буде процвітати як постачальник нафти і газу в світову економіку, і ця їхня позиція, що Росія могла би розвинутися економічно, вони думали, що Росія процвітатиме, і вони процвітатимуть разом з нею. І з точки зору тих людей, а багато з них наразі вже покинули Росію і мешкають в Дубаї, чи Кіпрі, чи ще десь, з точки зору тих людей ця повномасштабна війна так само була катастрофою. Тож ми маємо запитати себе, якщо, як соціалісти чи марксисти, ми розуміємо, що функцією держави є обслуговування капіталу, тоді чому існує така розбіжність між економічними інтересами російської еліти та комерційними інтересами її компаній, і військовими цілями Кремля? І, на мою думку, відповідь буде, що так, держави охороняють інтереси капіталу, але вони не роблять це просто і прямо. І що дуже важливою функцією держави є соціальний контроль. Я завжди вірив з самого початку, з 2014 року, тобто я міг би годинами розповідати про все, що я говорив у 2014 році чи в інший час і виявився неправий, але я пам'ятаю один свій виступ на заході в Лондоні, який я назвав «Війна як засіб соціального контролю». І, на жаль, думаю, я був правий. Я думав, що фоном війни в Донбасі була економічна криза 2008-2009 років, внаслідок якої цьому нафтовому буму раптом настав кінець. У самій Росії виникли соціальні рухи довкола виборів. Вперше за Путіна відбулися такі масові демонстрації і масові арешти демонстрантів. Такого не було раніше. Режим похитнувся, його дратувала і хвилювала помаранчева революція 2004 року в Україні. Потім відбувалися ті соціальні рухи в Росії, а також купа арештів в Білорусі і Казахстані. У 2011 році в Казахстані відбувся найбільший робітничий рух на теренах колишнього Радянського Союзу. Це був страйк робітників нафтової галузі. Я переконаний, що всі ті речі були на думці в Кремля, коли настали 2013-2014 роки, і вони побачили цей величезний рух в Україні. Я розумію, що ваші слухачі і слухачки, і всі в Україні краще за мене знають, що то був досить неоднозначний рух, він не був прогресивним у багатьох сенсах, але все одно це був масштабний рух. Уряд Януковича не лише не міг його контролювати, цей рух скинув уряд. І це налякало Путіна, це безперечно його налякало. І це штовхнуло його на шлях імперіалістичного націоналізму. Я бачив публікації, в яких Путін говорив всю цю дурню про Російську імперію і що Україна – це навіть не країна, і оце от все. Думаю, це бере початок з давніших часів, але ясно, що це загострилося в 2014 році, починаючи з російських націоналістів на Донбасі, і призвело до 2022-го. Але тоді, у 2020 році, були ці протести в Білорусі. Вони, як на мене, дуже хвилювали Кремль. Потім події в Казахстані в 2022-му. Очевидно, Путін, якщо не вся російська еліта, на той момент вже готувався до військових дій в Україні. Але якщо він все ще вагався, то події в Казахстані допомогли йому остаточно визначитися.
І потім відбулося повномасштабне вторгнення, з яким ми побачили загострення цієї націоналістичної ідеології. Тобто можна зробити таке порівняння, і це дуже обмежене порівняння, бо, на щастя, не дійшло до такої жахливої війни, яку веде Росія в Україні. Але якщо поміркувати про зміни в британській консервативній партії, які відбулися за останні роки, Брексіт, знову ж таки, британські бізнесмени ненавидять Брексіт. Для бізнесу дуже шкідливе таке розірвання зв'язків з головним партнером. Це взагалі не має ніякого сенсу. І це був такий момент, коли консерваторам настільки були потрібні голоси, що вони вирішили їх здобути, махаючи британським прапором, розгорнувши цю жахливу кампанію проти мігрантів, найвразливіших людей, які перетинають канал з Франції у цих маленьких човнах. Вони знущалися з них і тероризували їх, як тільки могли. І створювали умови, щоб ці човни тонули і люди тонули. Це жахлива расистська і ксенофобна атака на мігрантів. Це є певною зміною. Тобто консервативна партія завжди була досить расистською. Але тепер її політики змінилися і зсунулися в бік праворадикальних. Я бачу тут певну паралель. Це форма імперіалістичної влади, яка втратила свою силу. І цим Брексітом уряд створив для себе величезну кризу в Ірландії, бо це, звичайно, окрема складна історія з Північною Ірландією і як вона опинилася в Сполученому Королівстві. Але суть в тому, що це форма імперіалізму. Це прагнення до таких форм націоналізму, які спрямовані на накопичення ненависті всередині суспільства з метою завдати шкоди соціальним рухам і послабити їх. І я думаю, це актуально і для Росії. І, звісно, у випадку Росії ми маємо в мільйон разів гірші наслідки і такий жахливий результат, як повномасштабне вторгнення. Що я спостерігаю зараз, це те, що Кремль не лише не хоче вибратися з цього, але і не знає, як це зробити. Вони продовжують війну, бо не знають, що ще можна зробити, як тактично, так і стратегічно. І, звичайно, це жахливо для України. І ви знаєте про це краще за мене. А ми продовжуємо наші скромні спроби будувати солідарність з українськими спільнотами і українським робітничим рухом тут, в Сполученому Королівстві. Так, думаю, на цьому можна закінчити. Саймоне, дуже дякую за ваш час і експертизу. Ви робите неймовірну роботу і як дослідник, і як активіст. Дякуємо вам за це. Бувайте! Бувайте, і дякую ще раз за ваші питання. Бажаю вам усього найкращого. Ви слухали подкаст «Лінь читати» від журналу «Спільне». Сьогодні ми говорили з дослідником енергетики із Лондона Саймоном Пірані. Цей епізод доступний також і англійською мовою. Тому попрошу вас надіслати лінк англомовним друзям і подругам, щоб люди більше чули про Україну від українського лівого видання. А якщо їм не лінь читати, то порадьте їм і наш сайт, бо більшість матеріалів у нас виходить і англійською. Також не забудьте поставити нам лайки. До нової зустрічі за місяць. Бувайте!